І сьогодні поліція закриває всі гральні заклади в країні. Про це заявив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. За минулу ніч поліція прикрила 150 об'єктів грального бізнесу, які вважалися незаконними, і вилучила обладнання на 46 мільйонів гривень. Тож, пані Олена, як ви можете прокоментувати такі заяви пана Авакова? Адже ми ж розуміємо, що в 2014 році він теж намагався закрити горний гральний бізнес, він теж давав обіцянки через свій Фейсбук. 5 років він не бачив. Бачив національну лотерею, так, на кожному. Що трапилось? На кожному, от знаєте, перекресті в нас національна лотерея, заходиш, а там казино. Да? Ну, він не бачив 5 років, на 6-й рік він побачив, почав закривати. Що стало причиною? Що трапилось? Я не знаю, що трапилось, але справа в тому, що літком цього року було цікаве рішення Євросуду з цього приводу. От чому саме всі активізувались в парламенті, що потрібно чи дозволити гральний бізнес, чи закрити, звідки воно взагалі пішло, так, оця хвиля. Я вам розповім. Я вам розповім, да, з чого почалось. Почалось з рішення Європейського суду з прав людини. У двох справах, де заявники були юридичні особи, які виграли справу, і відсудили 500 тисяч євро в держави Україна. Так? Зараз от з державного бюджету ми будемо платити за те, що 2008 році, тоді Юлія Тимошенко була прем'єр-міністром, так, якщо ви пам'ятаєте, щось трапилось в казино, там була якась пожежа, загинули люди, і таки далі пішов політичний популізм, що все, казино потрібно заборонити, гральний бізнес. Внесли закон, заборонили, проголосували закон, заборонили гральний бізнес, і у всіх, хто на той час мав ліцензії, які були отримані законним шляхом, тому що закон на той час, коли вони отримували ці ліцензії, нічого не забороняв. Вони їх отримали в законному порядку. У них всі ці ліцензії анулювали. Це люди втратили бізнес, вкладені кошти в ліцензії. Європейський суд розглянув ці справи і сказав, що так не можна. Якщо держава щось от таким чином собі заборонила, вона мала компенсувати власникам цих ліцензій кошти. Вона мала компенсувати їм втрачені кошти, бізнес і таке інше. Так, можливо, була така необхідність, дійсно, можливо, і потрібно заборонити цей гральний бізнес. Може, це в інтересах суспільства? Так, можливо. Держава може встановлювати такі заборони, але якщо вже є втрати, які понесли, бізнес поніс, так, то потрібно це компенсувати. Інакше ми потім компенсуємо через Європейський суд ще й з моральною шкодою, як відбулося в даному випадку. І от коли це рішення літом вже Європейський суд з прав людини оголосив, все, нас почалося. Що робити з гральним бізнесом? Всі почали політики знову бігати. Хтось вносить якісь проекти законів, давайте повернемо гральний бізнес, ні, давайте заборону. Тобто все це почалося звідти. А чому сьогодні пан Аваков вирішив, 5 років, я ж кажу, не бачив національну лотерею, а зараз побачив? Ну, не знаю, цікаво, потрібно подивитися, що далі буде з цим гральним бізнесом. Дякую, пане Владиславе. От як ви вважаєте, чи є провинна ж глядач, коли стверджує, що, в принципі, просто хочуть підвисити планку торгів, а коли домовляться, то, в принципі, все моментально вирішиться? В цьому бізнесі величезна кількість коштів крутиться, і він є надприбутковим. Я не знаю, з чим можна порівнювати, можливо, там з продажем наркотиків чи щось подібне. І, безумовно, цей бізнес дуже швидкий, і для його власників він доволі системний. Тобто, якщо з'являється якась прогалина законодавча, як то в 2008-му Тимошенко заборонила, і ми поміняли вивіски з гральних автоматів на державні лотереї. Насправді нічого не змінилося. Ти купуєш ніби квиток і ніби граєш в лотерею на ігрових автоматах. То однозначно є група лобі, і була завжди. Знаходила своїх необхідних авторів, які подавали або правки до існуючого законодавства, або писали нові закони. Далі ці групи впливу, безумовно, в парламенті шукали необхідну кількість, збирали необхідну кількість голосів. Ну і не без того, що вищі очільники, як мінімум правоохоронної системи і всіх інших підрозділів, які відповідальні в тій чи іншій мірі за контроль цього бізнесу, цього виду діяльності, як мінімум
не бачили проблеми, як зазначила Олена, правильно. Тобто 5 років ми не бачимо, що є ігрові автомати. Але я вважаю, що це юридичним терміном називається злочинна бездіяльність. Тобто є такі в юриспруденції по відношенню до, як мінімум, представників правоохоронної системи, таке визначення. Як максимум, не можу, немає доказів, але є неодноразові інформація про те, що саме з правоохоронних органів іде, дійсно, як зазначила Олена, кришування цього бізнесу. Тобто вони самі його і очолюють. І лише, на жаль, в Україні як не було, так і немає системної політики практично в жодній галузі, і немає якогось планування. Щоб уникнути оцього рішення суду, про яке Олена згадувала, необхідно вже було допрацювати, дати можливість допрацювати власникам цих ліцензій до певного визначеного терміну, а далі ці ліцензії не продовжувати. Визначити якусь системну політику держави в короткій, довготривалій перспективі. Наприклад, трансформація, то, що зараз Зеленський ініціює, трансформація цього бізнесу виключно в певних видах закладів, наприклад, в готелях, або відділення окремої зони, яка буде мати юридично закріплений інший статус, де це буде дозволено, і де буде контроль держави, де буде правильне податкування, де не потрібно буде мати сіру, чорну, білу і інші якісь бухгалтерії і системи контролю. І, на жаль, от це все є наслідком популістичних підходів. Є проблема, є запит суспільства, є якась обширна соціологія, яка показує, що це серед ряду побутових таких соціальних проблем, проблема залежності від ігрових автоматів є на рівні простої української сім'ї проблемою. Можна через ці канали апелювати і чіпляти інтереси громадян і конвертувати їх в вигляді політичної підтримки, особливо напередодні виборів, якась політична сила подає цей законопроект до Верховної Ради. Тому, відповідаючи, власне, по-перше, підтримую Олену стосовно того, що все це, на жаль, робиться, знаєте, такими наскоками один за одним. По-друге, я хочу дати відповідь стосовно вашого запитання, що, безумовно, кожен раз з'являється якась нова ініціатива, яка змінює правила гри, а тому у нас немає визначеності. І на відповідь глядачу, безумовно, кожен раз, коли система влаштовується і починає бізнес накопичувати гроші, які він інвестував, в тому числі завдяки ліцензіям або занесенням великих сум в високі кабінети, змінюється через певний період часу, змінюється знову правила гри, щоб знову ініціювати цей процес і знову з кимось доводилося домовлятися.